Малювання – це не про талант, а про задоволення, впевнений режисер-аніматор Олег Маламуш. І доводить, що не обов'язково відвідувати художню школу, аби навчитись майстерно володіти пензлем. Для цього потрібно набратись терпіння та 17 годин безперервно малювати. А на додачу, за допомогою образотворчого мистецтва, увесь свій позитив чи негатив можна виплеснути на папір. Эту энергию нужно выкладывать. Лучше всего она работает в творчестве. Я отец троих детей, и я знаю, каким образом они все рисуют. И вот как раз вот определенные вещи, напряжение какое-то, все, оно очень легко сбрасывается творчеством и вот творческими процессами. Это, ну, практически панацея в этой ситуации. И это, на самом деле, это панацея в взрослом возрасте. Втім, майстер-клас не тривав 17 годин, адже він про швидке малювання. Протягом години учасники, озброївшись олівцями, зокрема, зображували один одного. И это способ, опять же, коммуницировать, не бояться не демонстрировать себя, не запечатлять того, кого ты видишь. Рівень учасників майстер-класу різний. Хтось тільки починає свої кроки в образотворчому мистецтві, а хто вже має певний досвід. Наприклад, Ірина Макарчук вже 4 роки займається у художній школі. І сьогодні малюнок у дівчини тематичний. Главный герой – это мальчик, которого булят, и все показывают на него пальцем, и он на ладони написано «Стоп». Мне нравится. Мать отношения до строения мультфильмов. Потому что это самое лучшее, что только есть. А ось 8-річна Олена Горботенко вирішила намалювати дружбу. Адже в школі вже стикалась із непорозуміннями однокласників і завжди відстоювала справедливість. Девочек обижаем, яку придумали багато. Я хочу нарисовать, как дети гуляют вместе на площадке. Ну, або він загинув. Потому что я люблю постоянно гулять с подругой на площадке. Окрім майстер-класу, швидкого малювання, діти могли спробувати стати сценаристом. У цьому допомагала їм продюсерка Ірина Маламуш, яка розповідала дітям, як створюються історії. Показати діткам, в принципі, як і формуються історії і на екрані, як формуються історії в житті. І ми можемо донести, що є інші варіанти вирішення там якихось внутрішніх потреб. Тому що, в принципі, булінг – це і з боку жертви, і з боку людини, яка булить, яка якби насміхається, чи якось цькує якось іншого. Це, я сьогодні говоритиму, це все-таки одна загальна якась спільна потреба – бути важливим, бути значимим, бути поміченим. І я покажу, що в нас немає такого 100% зла або 100% добра. Ми всі в різних обставинах буваємо різними. Під час жвавого обговорення діти могли запропонувати власну тему фільму чи мультфільму. Не потрібно давати в обіду слави, якщо хтось когось обіжає, бажано його захистити. Проблема булінгу нині гостро стоїть у суспільстві. І з нею борються не лише в нашій країні, а й в усьому світі. Тому на заході вкотре нагадують, що можна усі конфлікти вирішувати мирно, як дітям, так і дорослим. Поспілкувалися з психологами, з педагогами. І вирішили зробити таку акцію, започаткувати її на всю Україну, для того, щоб ми разом з дітьми, ми вчили дітей, а діти вчили нас, щоб бути приязними і не шукати те, що нас роз'єднує, а шукати те, що нас об'єднує. Щоб було мир і порозуміння. Ну, треба чесно сказати, що і ми дорослі не завжди правильно вирішуємо проблеми, які у нас існують, бо якщо було б інакше, у нас в світі був би мир. Під час майстер-класу тривала відеозйомка. Незабаром матеріал трансформується у музичний кліп. Є інші варіанти. Кіра Овес, Андрій Снісаренко, ТВ5.